Поки в обмінниках долар вкотре опустився до нового мінімума і продають його за 24 гривні 75 копійок, вартість палива на АЗС залишається незмінною, нарікають водії. Сьогодні за літр 95-го доведеться викласти від 25 гривень 90 копійок до 31 гривні 49. В цей час середня вартість газу на АЗС складає 12 гривень 40 копійок. Він за останній тиждень навіть трохи впав в ціні. То есть, ну я машина и на газу, то есть спасает только газ. Газ еще вот, как бы на газу можно. А на, если на бензине, то зарплаты не хватит. Газ подешевел, да. Вот был, почти доходил до 14, вот одно время, там месяц, там 13,70 был. Сейчас вот я заправлялся вчера свою машину, то газ уже там 11,90, 90, ну, грубо говоря, 12 гривен. То есть упал газ. А бензин нет, бензин не падает. За 23 літри пального Микола виклав 700 гривень. Каже, рятує те, що автівка службова. Тоді як на власній стоїть газове обладнання. Чоловік також не розуміє, чому укріплення гривні ніяк не впливає на рівень цін на АЗС, тоді як її ослаблення неодмінно супроводжується їхнім збільшенням. А ціни-то не падають? Да. І долар упав. От видите, у нас все йде від долара, да? От. А ціни йдуть по-старому, правильно ж? Ну, так от розуміти, от це. Правильно, це ж неправильно. Навіть цінник більше ніж у 30 гривень не знизив попит, кажуть на харківських АЗС. Проте водії все частіше питають про різноманітні акції та бонуси. Ні, йдемо поки, як були, за місяць піднялись. Повні баки заправляти, основно, не є на суми. 500 тисяч гривень, полтори-дві, смотря хто як. По 30,79 і мені заправили 30 літрів, більше. 255 гривень. Не має значення, яка ціна, я все одно буду заправлятися, тому що мені потрібно відвозити дітей, в школу потрібно їхати на роботу, і я думаю, що це не повлияє, я не буду їздити на метро. Економісти ж, у свою чергу, кажуть, через наявність в країні монополії на ринку очікувати те, що вартість пального суттєво знизиться, марно. Та і прив'язувати сьогоднішню вартість бензину до здорожчання нафти, яка у зв'язку із неспокійною ситуацією в Саудівській Аравії різко пішла рости у ціні, враховуючи те, що вона була закуплена набагато раніше, не зовсім правильно. То нефть, яку, бензин, який ми потребляємо сьогодні, він куплен не сьогодні. Он куплен значительно раньше по так называемым фьючерсным контрактам. И, соответственно, та цена, которая закладывается сегодня, она, ну, как бы на весь рынок не распространяется. Окрім цього, укріплення гривні, скоріш за все, недовгострокове. І можливо, що вже незабаром долар та євро підскочать, каже Сергій Беренда. Тому поки гривня остаточно не укріпилася, вартість імпортних товарів стала. Для того, аби цінники почали рухатися у бік зменшення, спокійна ситуація із нацвалютою має спостерігатися щонайменше півроку-рік. Каждый производитель, вернее, каждая сеть там АЗС, заправок и так далее, она имеет свою норму прибыли. То есть у каждого все равно себестоимость своя. И одновременно они не будут там все прям снижать на 1 гривну, все разом, хором. То есть кто-то может быть на 1 гривну, кто-то на 50 копеек, кто-то вообще ничего у него не будет снижать. А вот, ну, здесь уже вопрос к антимонопольному комитету. Есть ли такая ситуация, есть ли сговор на рынке или этого сговора нет? Також, каже Сергій Беренда, залишається відкритим питання щодо кваліфікації співробітників антимонопольного комітету. Бо саме вони мають підтверджувати своїми розслідуваннями, чи є зговір на ринку, чи ні. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство телевидения новості.